А тепер повертаємося до стрілянини у середмісті у Печерському районі. Нагадаємо, що там поранено працівника комунального підприємства ШЕО Печерського району. Поки працівники вкладали, робили поточний ремонт залізничного шосе і військового проїзду, сталася стрілянина. І от підозрюваного у пораненні працівника ШЕО затримали. Тож більше про це розпитаємо зараз у Надії Максимець, речниці столичної прокуратури. Вона з нами на зв'язку. Пані Надія, розкажіть, будь ласка, подробиці, які вже стало відомо на зараз, як вдалося затримати цього зловмисника? Розкажіть, будь ласка, що це була за зброя, якісь подробиці цієї сутички, власне, і що загрожує чоловікові? Доброго дня. Буквально по гарячих слідах після інциденту був затриманий чоловік, який здійснив стрілянину працівників комунального підприємства. Попередньо встановлено, що дорожня бригада здійснювала поточний ремонт на залізничному шосе. Стався конфлікт між працівниками комунального підприємства і чоловіком, який був на автомобілі. Зараз з'ясовуємо саме обставини цього конфлікту. І в ході інциденту він здійснив стрілянину і поранив одного з працівників. По гарячих слідах працівникам поліції вдалося його затримати в іншому районі, на проспекті Лобановського. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу. Це хуліганські дії, вчинені з застосуванням зброї. Продовжуються слідчі дії і в подальшому буде вирішено питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні вказаного правопорушення. А що за зброя, з якої він стріляв, і чи законна вона у нього була? Зброя вилучена. Вилучено також дозвіл на зберігання зброї. Чи відповідає відомості, які внесені в свідоцтво пістолету, який був вилучений, це мають встановити слідчі. Ну, власне, це поки що вся інформація, яка відома. Згодом ми повідомимо подробиці. І поки інформації про те, чи було вже щось подібне за чоловіком помічене, ще невідомо. Ну, з'ясовуються анкетні дані його, ну, відповідно, з'ясовується, звідки ця зброя, чи відповідає дозвільна документація саме цьому пістолету. Дуже дякуємо вам за оперативну відповідь щодо цієї ситуації. Це була Надія Максимець, речниця столичної прокуратури, щодо затримання підозрюваного у пораненні працівника ШЕО Печерського району. Нині там відбувався ремонт, і несподівано після словесного конфлікту чоловік вийшов з автівки і почав стріляти у працівників. Бачите, зараз його затримали. З'ясовується, звідки взяв зброю, чому вирішив конфліктувати і чи був до того помічений у подібних ситуаціях і злочинах.